Сейчас мы тронем прямой эфир. Прапор сзади подивіться. Прапор, вот так. Все, зараз буде, да. О, вже мож. Вже мож. Як ти підключав оці люди? І так, громада України, сьогодні громадська організація «Доса Закарпаття» зібралася для того, щоб ми висвітлили проблему, адже тепер йде телемісія українських. Павло Павло, голова громадської організації. Тепер йде телеміст. Хто? Знімайте хтось на відео тут отримати. Йде телеміст. Ні, ти так не крути, так спокійно, от так тримайся, бо мотують всі боли в тому. По 112 каналі і прийшли представники сюди 112 каналу для того, щоб ми висвітлили ту проблему, як має бути, як ми це бачимо, які проблеми у нас тут з євробляхами і який вихід ситуації має бути. Ми підготовилися, ми приїхали, ми зробили всі умови. Тут зібралися люди, представники, можна сказати, у всіх, з усіх точків Закарпатської області. І що ми побачили? В першу чергу нам сказали, спустіть прапор, ми спустили, потім зніміть шапки, ми зняли, постаньте з боку, от так, щоб ми все сховали, символіку повністю. Нас почали тут строїти, чуть ли не нагніться, так як завжди привикли наші законодавці, і не терпіть. Потім, коли ми почали кипішувати, продзванювати в Київ, писати смс Кірошевичу, щоб він обговорив, що от така дискримінація в даному випадку йде в Закарпатті. Нам дали сказати слово рівно, може, 30 секунд. Вдумайтеся, 30 секунд. І тепер ми бачимо, що отак от вони хочуть рішати наші проблеми. Всі канали куплені. Голосу, свободного слова голосу в нас тут немає. А проблема наша у Закарпаттю. Не в Закарпаття, а в Україні, заключається в тому, що наші законотворці за 26 років ніхера не зробили. Тепер вони хочуть нас карати, а карати саме як по євробляхам. Вони хочуть збільшити штрафи, зменшити транзит, але і не хочуть зробити розмитнення. Вони хочуть зробити розмитнення хер знає якої великої мощної. Но на самому ділі наші барони у Верховній Раді. Много думати не треба. Треба подивитися, як живуть у сусідів. У Словакії, це для наших депутатів, пацкань для тебе, я говорю, і остальних. Треба подивитися, як вони у Словакії ставлять на облік, що машина виходить 300 євро, в районі 300 євро вже на номерах. Якщо із другої там держави, не з Європи, це буде 600 євро приблизно. Но ви забули ще одну річ, що в Закарпатті, в Україні люди живуть і купують хліб за гривню. У нас мінімальна зарплата не 500 євро, а 100 баксів. Це приблизно 3 тисячі гривень. Значить, ми маємо підв'язатися до гривні, а не до того євро-долара, який ми придумали. Тому що, щоб розмитити машину, нам треба піти купити долар, потім заплатити або в євро, або в долар, потім заплатити в доларах. Це ще одна ваша, вами придумана схема, щоб нас доїти. Отак от. Наша вам відповідь буде проста. Не буде нормального розмитнення. Ми будемо далі їздити на тих євробляхах, хоча самі їх ненавидимо, тому що це є бардак. Бо в даному випадку ми би всі хотіли розмитнити машину, заплатити гроші в державний бюджет, але ви нас заставляєте порушувати законодавство України навмисно із-за вашого жирного свинячого рила, блядь. Хто ще хоче ще повісти? Кажіть. Громадська організація ДОСТ, разом сила. На флаг, на флаг. Де здається? Тут є. Хто ще хоче повісти? Давай. А ще для наших законодавців, які там сидять, особливо той, що сидить, то та рижа, те у рижому, тому піджачку, ото хальоне я їбало, і розказує, що ми усі незаконно продовжуємо затягувати автомобілі, невземні ресурси. Я спитаю тебе, особисто, як його фамілія, Юре? Не Поярко, той другий, що ж депутат, Усов. Тебе, Усов, я хочу запитати, ти подумав за людей, українців, мільйони, ти статистику рахуєш в Україні, ти порахуй, скільки батрачать на
іноземців, люди залишають свої сім'ї, дітей. Приходять сюди 2-3 рази в рік, привозять гроші тобі, бо ти з них живеш, депутат Усов, і рахуєш, що ми є кримінальні преступники або ще якісь злочинці. Які схеми? Ким оці схеми придумані? Таким як ти, дебілом, що там сидить і придумує спеціально драконовський закон, який заставляє потім нас, як інструмент, карати. Чим ти хочеш нас карати? До чого? Люди вже загнуті, забиті, як лом желізний, отак осталося. А далі подивимося, до кого прийдуть, то той піджачок твій хальоний знімати вилами. Поняв? Ще хочу звернутися, такий там є вишклепок, депутат кончений вам Барна. Барна! Я б дуже хотів бачити, коли ти наконец-то пойдеш говорити за ліс. І я б хотів, щоб ти відповів мені на питання. Яка собака написала Луценкові запит на нас, що ми стопоримо ліс? Ти, козел, написав Барна запит, блядь. За той пізди отримав перед Верховною Радою. І слава тим хлопцям, які тебе совали по землі. А тепер ти рішаєш наші євробляхи. Ще одне тобі, падло, повім. Запитайся у Луценка, чому він не розібрався. А я тобі відповім, чому. Тому що ви нарвалися на 13 кримінальних проваджень і на начальника поліції, який украв каміон деревини, знехтувавши вказівкою Стефанишина. Я не розумію, чому Стефанишин ще терпить тут, блядь, на посаді поліцейського Перечинського району. От таке от буде питання. І чи то не ти, сука, кришуєш? І ти рішаєш тепер на наші євробляхи. Хто ще хоче повісти, хлопці? Нас тут, хлопці, багато. Нас, як ослів, попросили зібратися, ми зібралися. І, до речі, я ще хочу сказати, ще одне. Батимо, боюся. Держи, будемо. Я перед цим ефіром дзвонив всіх. Я звертався до хлопців, які їздять з наклейкою в 10% від розмитнення. Я просив прийти сюди, висказати свою думку. Відповідь була, Крупіянчук Юра, я з Юром говорив. Паша, ми дали на голосування, люди не дуже хочуть йти. Так у мене питання. Ми хочемо об'єднатися, щось добитися, чи ми хочемо просто кричати? Я хочу, а буду сидіти вдома, по принципу, моя хата з краю. І далі хочу сказати. На митниці в контрабанді ми, як громадська організація ДОСА Закарпаття, проста громада, не приймали їхніх умов щодо штрафів, які вони виписують. Це прийняв фактично конкретно Качур, ще з ним наш Іван ссорився. Так де вони є теперки, коли почали штрафувати людей? Оп'ять лише ми ходимо по тих таможнях і кусаємося. Де є? Виходіть, покажіть щось. А нехер понти колотити і ліпити по цілому Закарпаттю білборди. Ми це приймаємо так, що ви хочете навмисно розбити громаду України, щоб ми не добилися розмитнення адекватного для українця. Хто ще хоче повісти, пацани? Бояркову, підарас, блядь, кончений! Малюй Бояркову свої там малюночки, бо пальчики потріскавуть, і потім не будеш малювати взагалі. Перестаньте собаки жити по принципу, блядь. Я заробив бабки, але не знав як. Купував то, що мені не треба, а купував за то, бо хочу запонтуватися у Верховній Раді. В кінці собаки спуститися сюди до нас і бути з нами жити. І не обіжайтеся по тому, якщо ми будемо сидіти з кусточками коло мусорника, і я, от Вася, ми будемо вас мочати в говні і кайфувати від того, що ми хоч на старі роки над вами будемо здіватися. Хоча до старих років я не доживу, а як доживу, то буду дуже щасливий, тому що я в молоді роки буду скакати по вашим головам. От вам ваша відповідь закарпатських і громадської організації ДОСТО. Все. А де репортери снімали?